Ну, а ті кацапи, які таки доїхали в Україну, старанно виконують план з власною денацифікацією та демілітаризацією. Розвідка 56-ї окремої мотопіхотної бригади опублікувала відео, на якому видно, як дорогою рухаються ворожі авто. Одне з них ліквідували Збройні Сили України. А реакція другого екіпажу – це просто, зараз ви побачите, фантастика. Вони не стали перевіряти, чи лишилися вцілілі їхні побратими в першому авто, а вирішили просто дати драпака на повній швидкості і почали тікати. Потім, коли вони не впоралися з кермуванням і влетіли у кювет, картина виглядає так, як зараз побачите, в підсумку мінус 6 офіцерів та 5 солдатів Російської Федерації.